Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте наші відео. А ми починаємо. До конгресу США внесли проект резолюції, яким пропонують вигнати Росії з Ради безпеки ООН У зв'язку з тим, що вона порушує засадничі принципи організації. Про це повідомив співавтор резолюції республіканець Стів Коен. Росія неодноразово свідомо зухвала порушувала хартію ООН, Тож сьогодні Джо Вілсон і я внесли двопартійну резолюцію із закликом усунути Росію з Ради безпеки ООН, Заявив Коен у своєму Твітер. Конгресмени пропонують визнати, що Росія свої поведінки. Порушує засадничі принципи ООН, наводячи як аргументи наміри Кремля знищити Україну як державу, злочини російських військових у Бучі, протиправну анексію окупованих територій України, ядерні погрози, створення загроз для продовольчої безпеки і при цьому спроби Москви виставити винуватцям гуманітарних проблем через війну саму Україну. Резолюція закликає президента Джо Байдена віддати розпорядження Держдепу та іншим федеральним відомствам, обговорити із союзниками можливості обмежити призупинити чи скасувати права і привілеї, які має Росія у Раді безпеки ООН. Нагадаємо, Україна на початку грудня вперше офіційно. Поставила під сумнів легітимність перебування Росії в ООН. Верховна Рада підтримала заяву щодо нелегітимності перебування Російської Федерації в Організації Об'єднаних Націй та закликала до її реформування. Про це повідомляє Європейська Правда. У заяві депутати підкреслили, що Росія, згідно з міжнародним правом, не може претендувати на статус держави продовжувача радянського союзу і відповідно перебувати в Організації Об'єднаних Націй без окремого рішення про її членство. Раніше питання легітимності перебування Росії в ООН, зокрема і членства в Раді безпеки, неодноразово порушував постійний представник України при організації Сергій Кис... Про це також згадував президент Володимир Зеленський, але заява Верховної Ради стала першим подібним кроком на офіційному рівні. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.